У Луцькому районі сталося ДТП. Автомобіль Mazda врізався у лося, який раптово вибіг на дорогу. Про це повідомляє Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства. Інцидент трапився 14 листопада у нічну пору доби на автодорозі у селі Сокиричі. На щастя, усі учасники аварії залишилися живі. На місці ДТП працювала слідчо-оперативна група, медики, лісівники та ветеринари. Відомо, що тварина у важкому стані. Вже встановлено, що у лося пошкоджений хребет, переломи задніх кінцівок та розсічені передні лапи.